час новин у марафоні. Найголовніше на цю мить для вас підготували команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Вітаю. Окупанти не припиняють тероризувати Харківщину. Пів на сьому ранку гатили по селу Кругляківка на Куп'янському напрямку. Там пошкоджений будинок і господарчі споруди, а вночі з авіації російська армія била по селищу Борова. Внаслідок атаки понівечені 7 помешкань та автомобіль, повідомили в облвійськадміністрації. Ввечері ворог обстріляв село Руські Тишки, постраждав чоловік. Загалом протягом доби росіяни тричі намагалися за підтримки авіації атакувати позиції наших військових поблизу Вовчанська, Липців і Тихого, але безуспішно. Також окупанти 16 разів штурмували на Куп'янському напрямку. 15 атак наші захисники відбили, однак ситуація напружена. Поблизу Стельмахівки бій триває. Цієї ночі наші повітряні сили збили усі 4 керовані авіаційні ракети, які Росія випустила по Україні. Х-59, Х-69 збили у Кіровоградській та Херсонській областях. Росіяни і далі шукають слабкі сторони нашої протиповітряної оборони, кажуть у повітряних силах. Постійно змінюють тактику, але наші воїни вже готові до усього. Останні місяці – серйозна біда. Це постійні атаки керованими авіабомбами прифронтових міст. Росіяни скидають їх дедалі більше. Щоб боротися із цим, треба або знищувати російські літаки або інфраструктуру, де їх ремонтують та обслуговують. І уражати їх ми зможемо, коли отримаємо F-16. F-16, звичайно, можуть бути ефективними, проте це залежить від кількості цих літаків, від типу озброєння, типу ракет, які будуть на озброєнні. Чим далі зможуть ці ракети діставати, тим більше ми зможемо відігнати російську авіацію від наших кордонів. Російська армія перекинула резерви на Луганщину. Нині там тривають активні штурми окупантів. Оборону тримають наші піхотинці у нелюдських умовах під безперервними обстрілами з усіх калібрів. Вони утримують позиції і нещадно нищать ворогів. З передової репортаж Владислава Круглова. Щойно вийшов з позиції. Дорога в нас займає 8-10 кілометрів. Дуже тяжкі переходи. Це, мабуть, найважчі переходи по сравненню з чатуванням на позиціях. З бійцями Нацгвардії ми зустрічаємося на Харківщині. Вони тримають оборону на Луганщині. Зараз ворог там активно наступає. Ситуація тяжка. Спочатку роблять підготовку, потім заїжджає піхота на багі з підтримкою танків. Ворог штурмував нас більше 5 разів. Нічого не вийшло в нього. Зараз він відійшов і, походу, закріпився. Піхотинці кажуть, ще тиждень тому на цьому напрямку було спокійніше. Однак ворог перекинув на Луганщину свої резерви з намаганням прощупати слабкі місця в нашій обороні. Тому штурми і обстріли тут тривають цілодобово. Рашисти накривають нашу піхоту із землі і з неба. Тому хорват каже, відпочинку піхотинці в окопах не мають зовсім. Тільки прильоти закінчилися, всі хватаються за лопати, розкапують, встановлюють позиції. Піхота постійно копає. Один на посту, другий копає. Тому що розкапуємося, ми стараємося, по крайній мірі, розкопатися дуже гарно. Тому що хороший окоп – це процентів 70 спасає життя. Встояти нашій піхоті допомагає рота вогневої підтримки, що стоїть у кількасот метрах за ними, та артилерія. Та всього цього б не було, аби не очі у небі. Наше завдання, як тільки ворог починає рухатися в наш бік, ми одразу передаємо цю інформацію і всіми наявними засобами намагаємося його знищити. Унеможливити підхід ворога до позицій нашої піхоти. Аеророзвідники кажуть, з неба бачать все. І кажуть, на цій ділянці фронту путінські війська вже не закидають поля м'ясом, а планують свої атаки більш ретельніше. Вони теж знають ті місця, де вже мінуються, намагаються обходити іншими путями, бо знають, що ті чи інші окопи дистанційно мінуються. Бійці НГУ просять у наших глядачів про допомогу у купівлі реп-систем, які рятують піхоту від ворожих дронів та скидів. Ніколи не буде забагато засобів боротьби з ними. Реп, тому подібні, різні прилади, які для цього є, ніколи не будуть вони зайвими. Чим більша зона прикриття буде РЕБу, тим спокійніше буде нашій піхоті. Нашим військам важко на всій лінії фронту. Та кожен боєць знає, він захищає свою родину. Передаю вітання мамі, все нормально у мене. Сестрі передаю вітання, вона за кордоном, але допомагає, надсилає кошти. Дякую тобі, дякую брату,
племінниця в мене є тут поруч, донька, вітання тобі. Передаю привіт своїм рідним, мамулі, дружині Надюшки і своєму сину Артему. Все буде добре. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факт ICTV. Єдині новини. Політика Сполучених Штатів зосереджена на тому, щоб Україна могла захищатися. Саме тому Вашингтон дозволив бити американською зброєю по російській території не тільки на Харківщині. На цьому наголосив речник Пентагону Патрік Райдер. В американському Міноборони заявили, їхня політика, однак, фокусована саме на веденні вогню у відповідь. Тож Сполучені Штати дозволили Україні використовувати американську зброю для ураження будь-яких російських сил, що атакують через кордон, а не лише тих, що прибувають поблизу Харківщини. Можливість завдавати ударів у відповідь, коли по вас стріляють, це те, на чому зосереджена наша політика. Російські сили ведуть вогонь прямо через кордон, тож Україна теж повинна бути здатна атакувати у відповідь, використовуючи надану Сполученим Штатами зброю. 11 разів росіяни обстріляли Сумщину минулої ночі та вранці, повідомляє обласна військова адміністрація. Зафіксовано 37 вибухів, обстрілів зазнали 6 громад. Ну а далі історія жителів з прикордонних сіл. Часто люди змушені пішки йти до більш безпечних населених пунктів, але й там не завжди можуть залишитися. Обстріли тривають безперервно. Ольга Читайло продовжить. Росія рядом, і слышно, що все, як вони там стручі з автоматів та бухкають, трохкають. Страшне, прямо страшне. Там 25 метрів до кордону. Ці дві жінки розповідають про своє життя у Мар'їному. Сумщина, самісінький кордон. Рядом, прямо рядом. Живемо. Дорога, асфальт, і поле російське, і поле наше вже село. Жити там минулого року вже стало неможливо. Зважилися і пішки рушили у безпечніше місце. Замінованими дорогами пройшли 7 кілометрів. А по під дорогою замінірувано. Так ми так уже швидко і гнали, так по дорогі швидко гнали, переживали. Думаю, що вже ж на сторону не звернули, а то ж там замінірувано. І це ще з козами, бо не змогли кинути тварин удома у Мар'їному. Шестерко. Троє малих оцих, а троє зрослих. Ну, вони, звісно, зараз вже налякані. Так добралися до села Тур'я. Теж недалеко від кордону, але ж не сама межа. Тур'яни були ще там, баби жили, куяки, мужики. Але день за днем із цього села, яке ворог також почав постійно накривати вогнем, виїздило все більше людей. І газ відключили нам, і світло відключили, все. При свічках ходили, погодами жили там. Теж ж літала хорошенько. І рядом лежилася. Дитячий садик побіля та рядом через садок. За декілька місяців пані Ніна та пані Віра знову залишилися фактично самі, тільки вже у Тур'ї під обстрілами. Треба було переїздити далі від кордону. Пішки цього зробити вже було неможливо. Почали шукати, хто б допоміг. Так ми то з Вірою вже кажемо, давай визивають машин, і хай нас із козами забирають. І то хлопці нас приїхали, погрузили, спасіба, коз погрузили нам хорошо, повкидали машину, собачок три забрали, самі машину посідали. Зараз жінки живуть у одному із сіл Краснопільської громади. Із прикордонних населених пунктів вони тут не одні. Люди на Сумщині часто намагаються далеко не виїздити від рідного дому. Порозкидували людей кругом. І на Западні, і по Сумах, і в Краснополі. Ну, і тут є наших багато земляків. Тут, ну так, да, є. Ну, і в Саматоївці, ну кругом. Кругом багато людей наших. Тримаю, дзвоню, напитую, общаюся. На нових місцях посадили городи, звикають жити у відносному спокої. Це коли похід у магазин не треба звіряти із розкладом ворожих обстрілів. Хоча страшніше, ніж вибухи, на лінії вогню звучить тиша. Тиша. Саме страшніше, то що йдеш і не знаєш, коли воно зараз бехне. Я хочу додому. Мене там все влаштовувало. Мені там було добре, спокійно, хорошо. Поки якась нечиста сила не прилізла. За матеріалами Кордон Медіа Ольга Читайло та Любов Сіток. Факти ICTV. Єдині новини. Євросоюз підготував уже понад 52 тисячі українських солдатів, сержантів і офіцерів. Число втричі перевищує оголошені очікування, повідомили в Міністерстві оборони України. Місія буде тривати і далі. Це обговорили заступник міністра оборони з питань євроінтеграції Олександр Балануца і голова військового штабу ЄС генерал-лейтенант Мікаель Вандерлаан. Балануца заявив, збройні сили нині формують нові бригади, отже є потреба в якісному навчанні військових, тож продовження місії критично важливе. Голова військового штабу ЄС підтвердив,
наразі Європа і далі тренуватиме українських бійців. Півтора року від часу підписання контракту і на Київщині нарешті починають відновлювати міст у напрямку села Осещина. Його підірвали в лютому 22-го через російські військові дії. Після відступу ворожої армії тимчасово відновили та тиждень тому перекрили для ремонту. Мешканці прилеглих сіл поскаржилися фактом на шалені затори і цілковиту невизначеність. Та саме в день приїзду нашої знімальної групи роботи, здається, поновилися, а усі сторони змогли висловитись. Затори на в'їзд до сіл Осещина та Хотянівка сягають кількох кілометрів, і це ще не година пік. Місцеві нарікають, що на роботи доводиться виїжджати заздалегідь, та найбільш складно під час повітряних тривог, коли перекривають наступний міст на Київ. В кожній машині є діти. Цією дорогою ми користуємося, щоб довести їх до шкіл, до садочків. Коли ми стаємо в заторах, ми є мішенню для обстрілів. Завжди тут є тривоги. Постійно через наше село летять шахеди. Ракети на нашу сторону теж заходять. Міст, яким люди виїжджали із сіл, підірвали наприкінці лютого 22-го року, саме коли російські війська сунули на Київ. У червні його підлатали і анонсували велику реконструкцію. Приблизно рік тому перекинули через канал понтонну переправу. Он бачимо, як одночасно їдуть авто і долають пішки люди. Раніше дозволяли переправлятися і підбитим стаціонарним мостом. Та 10 червня його закрили. У Київській обласній адміністрації показують нам опору, яка у будь-який момент може втомитися. Ну, вона не впала, вона пошкоджена. Він офіційно закритий, він офіційно аварійний. Продовжувати його експлуатацію – це також небезпеки. Ми розуміємо людей, ми розуміємо обурення, що їм вдобно тут їхати, але колись треба починати. Активісти занепокоєні, адже кажуть, людям нічого не пояснили. Обіцянкам відбудувати міст уже понад півтора року і якось про велике будівництво усі забули. Нині щодня люди ходять на оглядини. Аби дістатися Києва альтернативним шляхом, через Лебедівку, кажуть, треба долати додаткові 50 кілометрів. А це зайвий час, пальне та нерви. Якщо в Лебедівці міст також в аварійному стані, якщо він буде розвалюватися, то все, ми будемо як в ізоляції на острові. Та в день нашої зйомки, несподівано для місцевих, тут з'являються робітники. Одна підрядна організація прямо при нас починає розбирати металеві конструкції мосту. Обіцяють впоратися за кілька днів. Інша оглядає об'єкт, який невдовзі буде ремонтувати. Тендер виграла турецька компанія «Догуш Констракшн». Її представники кажуть, що давно готові починати. Угоду уклали ще в листопаді 22-го року, але підводить бюрократія. Ми готові розпочати реконструкцію мосту, але через бюрократичні та адміністративні моменти, які досі не розв'язані, які поза нашим контролем, ми не можемо працювати. Це пілотний проєкт для України, може тому усе так затягується. Ми були готові до затримок, але не до таких довгих. Міст реконструюють за пілотним проєктом. Курує його Держагентство з відновлення, гроші обіцяє Велика Британія, зокрема лондонська філія Citibank. Згідно з листом, який отримали факти, понад 41 мільйон гривень виділив державний бюджет. Уже розробили проєктну документацію, частково матеріали та вироби закуплять у Великій Британії. Нині опрацьовують питання британської складової в рамках кредитної угоди. Підрядник обіцяє завершити роботу за 6-8 місяців, але після того, як усе затвердять на рівні держави. На Київщині розраховують, що все буде готове за рік. По-перше, рік робили проєкт, давайте чесно, да? Також брали певні дозволи, проводили тендерну процедуру. Так, це зайняло досить великий період часу, але я дуже сподіваюся на те, що ремонтні роботи будуть йти інтенсивно і закінчаться як можна швидше. Я ставлю термін до року. За час широкомасштабного наступу на Київщині були підірвані 24 переправи. Поки поновили менше половини, адже є ті, які потребують капітального ремонту. Ольга Чайко, Євген Зозуля, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Вийшов трейлер повнометражного фільму «Буча» режисера Станіслава Тіунова. Відео оприлюднили на телеграм-каналі ГУР Міністерства оборони України. Головне управління розвідки, за словами сценариста і продюсера Олександра Щура, допомагало створювати стрічку. Вони консультували, надавали фото і відео, ознайомлювали з текстами перехоплень розмов російських військових і агентурними даними. Автори фільму, кажуть, показують реальні події, які відбувалися у місті Буча та інших населених пунктах Київщини під час повномасштабного вторгнення Росії. Головний
герой фільму, громадянин Казахстану, який отримав притулок в Україні за кілька років, до 22-го. Він, ризикуючи життям, врятував понад 200 українців з окупованих територій. Грає чоловіка польський актор Цезар Лукашевич. У Бучі знялися відомі українські артисти, зокрема В'ячеслав Довженко, Сергій Стрельніков, Даніель Салем. Фільм створений завдяки інвестиціям приватних осіб з України, Польщі, Канади та США. Автори встигли показати свою роботу на закритих показах у 8 містах США та на новоствореному фестивалі документальних фільмів «Cinema for Victory» від Держкіно під патронатом Офісу президента. У всеукраїнський прокат фільм виходить 7 листопада цього року. Ти є тот самий казах? Да, я казах. І горжусь этим. Хочеш автограф? Зачем ти сюди прийшов? Смерті ищеш? Ні. Я шукаю Бога.